я вже в Софіївці. Національний дендрологічний парк Софіївк. Значить, правду говорили, що до 8 чи до 9 і після 6 вхід вільний. Карта Софіївки. Беріть із собою хліб. Тут дуже багато лебедів, дуже багато качок, і всі вони хочуть хліб. Вони привикли, їх туристи всі кормлять. Ось раніше цю воду можна було пити, вже написано непридатний. Саме взнаваємо місце Софіївки. І фонтан, який ще досі не працює. Мабуть, буде працювати вже з 9. Так як написано, що вход з 9. З 9 платно, значить 9 аж і включать його. Знаменита Софіївська змія. Фонтан висотою до 16 метрів. Значить, це в нас павільйон Флори. Біля нього ж фонтан змія. Лодочка Марія. Біля павільйону Флори у нас венеціанський місточок. Там ще один є мостик дерев'яний. Не бачу я на карті ні назви, а тут просто шлюз. Дерев'яний мостик і шлюз. Меморіальна зона, на якій посаджені рослини відомими людьми України на честь 210-річчя Софіївки. Тут є дерева і написано, хто сидив. Президентом Академії НАН Патоном. А тут... Не знаю, там вибито, зовсім не видно хто. Значить, Патон садив, президент Академії наук. Тут садив голова Верховної Ради Литвин. Більше ніхто й не садив, поки пусто. Пташки співають. Вода хлюпачить, лебеді купаються. Красиве місце, є де походити, камінці великі. Тут вже бачу, немає куди дойти. Є такий величезний камінь. І лебедь. Колись за цей камінь розказували історію, що це камінь-убивця. Коли його взводили туди, хотіли поставити десь його зверху, то він падав і завдавив багато дуже людей. Дуже багато тут скульптур у грецькому стилі. Мабуть, було дуже модно в європейській стилі в наших краях раніше. Та вони зараз модні. Така скульптура, не написано хто. Багато лавочок, багато гарних дерев в Софіївці. Більше ніж 3000 видів всяких кущів, дерев. Є де посидіти. Ще одна скульптура. Якийсь ангелок.
Хорошо гулять, що немає туристів, але погано, що немає ще на всю потужність включених водяних красот, фонтанів і водоспадів. Цей парк стоїть на річці Кам'янці. Раніше, коли його ще не будували, тут була майже пустинна територія. Була просто річка, кам'яна місцевість, і то не настільки кам'яна. Говорять, що коли строїли Софіївку, то камінь возили із Буків. Відео, яке є в мене на каналі про Буки. Знову якийсь мостик. І що дуже особливе з цим парком, що в основному у нас всі визначні місця, за ними мало дивилися. А Софіївка, відколи вона була построєна цей парк, завжди, коли власть мінялася, коли її брали, її ніколи не руйнували. Завжди за нею всі дивилися. Власть помінялася, нова прийшла, але нова за нею так само дивилася і не допускала її розрух. Один раз тільки природа дуже її пошкодила. У 1980 році там дуже багато було води після зими. І змило велику частину парку, багато повикорчувало дерев, але її дуже швидко встановили. Ось така печерка. Але яке роздоріжжя, куди йти? Хто куди хоче, туди йде. Ну я піду донизу. Внизу ще не був. Ось такий мостик. Мостик металевий. Це у нас площа зборів. І десь тут має бути храм Аполлона. Храм Аполлона. Не знаю. Зверху, мабуть. Храм Посейдона, а не Аполлона. Знову якесь джерельце і знову непридатне для пиття. Хоча раніше всі пили звідси воду. Зараз вже все. На вигляд вона чиста. Що це позаду в мене за ставок, ви скажете? А не ставок, а це Іонічне море. Так воно називається в Софіївці. Знову якась статуя, не знаю чи я. Ні, мабуть вже знаю. Це мабуть у нас Еврипід. Похожий на Еврипід. Там у нас змія залишилася, досі не працює. Ззаді Іонічне море. Там Еврипід стоїть. Грот Аполлона. Побудований в 1842 році. Тут Аполлон сидів і дивився на Іонічне море. На клумбах висаджують. Скільки років Софіївці? 221 рік. Позаду партерний амфітеатр. Доверху йдуть сходинки. Ось такі ці алейки зверху, тут везде лавочки, можна сидіти, насолоджуватись красою. Такого плану лавочки тут є.
Там у нас обеліск орел. І орел цей три голови і три крили. Тут внизу я вже проходив. Можна ходити як по лабіринту. По одній дорожці зайшов, по другій вийшов. Дуже багато підйомів, спусків, перепадів висоти. Зараз я ходжу по місці, яке називається Англійський парк. Багато маленьких басейників, водойм. Чим він відрізняється від остального? Тут дуже багато вузеньких дорожок, які переплутані між собою. Знову ж багато місць, де можна посидіти, повідпочивати. Тут вже дуже багато табличок із назвами дерев і кущів. Якщо спочатку такого не бачив, то тут майже всі дерева, майже всі кущі позначені табличкою. Такий англійський парк. Багато дорожок всяких. Софіївська є підземна річка Ехерон. От саме до цієї річки ось є такі люки. Там всередині та річка, через яку пропливають. Через ці люки річка та частково освітлюється і вентилюється. Ось про що я й казав. Ахеронтійське озеро і підземна річка до нього. Це у нас фазанник. Значить, раніше тут були, тримали фазанів. Хоча воно, мабуть, перероблювалося, так як воно з дерева. Мабуть, реставроване, перероблене. Ось такий оригінальний мостик із камня. Через річку положений камінь і виконує роль моста. Там у нас водоспад, зараз знову ж вимкнутий. Називається грот Фетіди. Такий він грот Каліпсо. Є така легенда, що коли обійти кром цього каменя три рази, то бажання збувається. Я обійшов кілька раз, бажання не загадав, нічого не збудеться. Ну і тут багато великих камінців. Якщо я не помиляюсь, це називається Долина Левів. Ось яке цікаве дерево виросло. Чотири дерева, три із них між собою з'єднані. Ось внизу, вверху. Зараз я стою біля верхнього ставу. Це найбільший став в Софіївці. Є менший, його Нічне море називають. Посередині там є острів. Острів закоханих його називають. Це є плавучий ресторанчик, який плаває із цієї сторони до острова. Є моторні човни, є катамарани, є канове. Можна поплавати, ну, звичайно, за гроші. Підземна річка Ахерон. Довжина тунелю 211 метрів. Ще сюди заходять. Ага, вон та річка. Ось стоїть човник, тут в цей човник всі сідають, по 30-40 чоловік і пливуть на ту сторону 200 метрів. Можна поплавати на катамаранах. 40 гривень півгодини. На човнику так як хлопчик. 100 гривень півгодини. Знову йду по якійсь алеці до острова Закохана. Його всі називають острів закоханих, а насправді він називається острів Анти-Цирцеї. Ось цей мостик, який веде до острова закоханих Анти-Цирцеї. Раніше, коли був построєний цей парк Софіївка, цього мостику ще не було. До острова можна було добратися тільки на лодці.
ось на острові є таке місце з лавочками, де можна посидіти, де можна злізти, покупатись. Ось видно ці троси, отой плот пересувний, той ресторанчик під'їжджає до цього острова і назад. Цей домик називається Рожевий павільйон. А ось клумба у формі серця. Час десь без 15:09. Обійшов я всю Софіївку, ну як обійшов. Обійшов. По ній можна ходити цілий день, ще не находитися. Ну і буду надіятися, що поки я дійду до всіх водоспадів і фонтанів, вони вже будуть включені. Одне дерево всередині вже зовсім дерев. Росте тільки на одній корі. Але росте і плоди є. Ну, значить, жду я, жду. Ходжу туди-сюди. Вже 9 часов 10 хвилин. Ніякі фонтани не включені, водопади. Всі стоять. Ну, фонтан мав би бути. Все виключено. Ну, будемо ще ждати. Не пройшло і півроку, чи півгодини. Півдесятого включили вже перший водоспад. Зараз підуть по черзі всі, включатися всі водоспади, всі фонтани. Грот Каліста, я в ньому був, і було тихо, а коли включили вже всю воду, то тут тоді тече. Там тече маленький-маленький водоспад. От як дорожки в Софіївці. Ось одна дорожка, на якій я стою, там далі йде ще одна, і там йде ще одна. Ці всі дорожки переплетені, по всіх можна ходити, по всіх ярусах. А це друг мій, Арістотель. А з цим чуваком не дружу. Бородатий. Ні.
Змія працює. Така вона змія в Софіївці. Така каменюка є, де можна посидіти, ще й в карти пограти. Ну все, зараховано, в Софіївці був. Без змії Софіївка не Софіївка, як головний символ. На всіх фотках, на всіх брошурках, ну везде. Якщо змії немає, то не Софіївка. На вході у Софіївку джерело, але туди вода не придатна.